селі Весняне вперше за багато років відбулось масове свято – новорічна ялинка. Дітлахів 15 сільських шкіл Миколаївського району привітали з наступаючим Новим роком Дід Мороз і Снігурка та подарували малечі смачні подарунки. Ідея влаштувати таке масове свято, аби об'єднати та познайомити школярів з різних сіл один з одним, належить місцевому депутату. Так як цієї ёлки ніколи в районі не було, ніколи не проводилось, наскільки я знаю, на моїй пам'яті, то ми вирішили зробити таке об'єднюючее мероприятие, цю новогоднюю ёлку, поздравити всіх самих активних школьників, які хорошо вели себе в цьому році, і провести таку ёлку для всіх-всіх-всіх діток району. Загалом на захід приїхало більше 200 школярів. На гостей чекала казкова розважальна програма від студентів училища культури. Дітлахи співали пісень, танцювали та залюбки водили хороводи разом з казковими героями. І чекали на головного новорічного гостя – Діда Мороза. Дід Мороз! Дід Мороз! Казковий дідусь привітав дітлахів з наступаючим Новим роком, пограв у веселі ігри і, звісно, подарував кожному школярику солодкі подарунки. Окрім цього, особливі презенти отримали переможці конкурсу ялинкових іграшок. Організатори не очікували такої кількості учасників. Загалом дітлахи виготовили 120 ялинкових прикрас. Довелось навіть створювати конкурсну комісію, аби неупереджено обрати переможця. Якщо чесно, ми хотіли спочатку 5 наградити, потім 10, потім зупинилися на 15, тому що ми б дійшли до того, щоб всіх 120 наградити. Ігрушки дійсно унікальні, просто діти старались. І я їх наряжав сьогодні, цю ёлку, вішав ігрушки, ну до сліз. Кіра Біланішко, учениця 3 класу Зеленоярської загальноосвітньої школи, одна з переможців конкурсу ялинкових іграшок. Про конкурс дізналася від вчительки і майже одразу приступила до роботи. Свою іграшку дівчинка робила майже цілий день. Я придумала, що із пенопласта можна вирізати, приклеїти таку одну шкавини вірьовку і взяти лісінки приклеїти і розкрасити бронзовою і білою краскою. Не тільки дівчата, а й багато хлопців брали участь у конкурсі. Данилу Купінчуку з Крияківки робити іграшку допомагала мама. Мама мені допомогла знайти оце, допомогла мені приклеїти оцю штуку, оцю ленточку. Я радий, що повісили мою іграшку на ялинку і що Дід Мороз подарував мені іграшку. Окрім дітлахів та їх вчителів, на свято завітали і місцеві жителі. Як розповідають селяни, такого масштабного заходу в їх селі не було понад 40 років. Зокрема, Галина Олександрівна, жителька Весняного, сподівається, що в їх селі такі урочисті районні заходи стануть традиційними. На весь Миколаївський район, там вже теж діти. Дорослі, ми всі любимо такі свята. Всім українцям, насамперед миру, здоров'я, добробуту. Ну і щоб в кожній домівці завітав Дід Мороз з подаруночками для дітей. Ну всього найкращого. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.